Радіонаушники Logic LH50. Вони працюють в FM-діапазоні 88,7 МГц. Радіус дії написано 30 метрів. Насправді досить великий радіус дії, десь плюс 100 метрів покриває. Значить, вихід в них, частотний діапазон 20 тисяч Гц. Значить, живлення, дві батарейки типу 3А в наушниках і дві батарейки також типу 3А в базі передатчику. Значить, виглядають вони отак от. Тут є паспорт. Тут, як бачите, їх можна підключати до будь-якого джерела з аудіовиходом. Тобто можна, наприклад, MP3 плеєр, телевізор, ну та куди завгодно, комп'ютер. От. От самі наушники. І от база передатчик. І кабель. Кабель в нас для підключення бази, тобто самого передатчика. От, якщо запхати сюди в аудіовихід і в вихід, скажімо, ноутбука аудіовихід, то той сигнал, який буде йти з ноутбука, він буде у нас йти на наушники. От, включаємо ми тут в режим. Такий, ну, типу режим передатчика. І наушники, от вони тут так само включаються, просто поворотом. Після цього нам треба підскануватися, щоб він, ну, вибрав оптимальну частоту, для, ну, на якій працює передатчик. Він працює, ще раз скажу, на 88,7 МГц. Зараз я включу якусь музику на комп'ютері і подивитись, як воно виглядає. Ну от я запустив там музику. І от воно тут іде. Ще один інтересний нюанс, що дану передачу ми можемо слухати, скажімо, на радіоприймачі на частоті 88,7. Зараз я, наприклад, його підключу. Тобто 87,7. От вона. Ну, чуєте? Тобто таким чином можна зробити свого роду свою власну радіостанцію. Ну, скажу вам, що зона покриття приблизно 100 квадратних метрів. Якщо ще прибабахати сюди просто кусочок провода, зона покриття збільшиться, ну, в рази. Ну, це просто так не можна робити, але якщо вам треба, скажімо, в особняку в себе, чи на себе на городі, чи де там, я не знаю, транслювати собі якусь музику, скажімо, на весь участок, то можна за допомогою такого звичайного передатчика. Так, значить, що ще, крім того, зараз музичку виключу. Крім того, дані наушники, тобто, ну, вони живляться від батарей. Тут є дві батарейки, от відкривається кришечка. От тут стоїть дві батарейки, і дві батарейки стоїть в передатчику. Ну, якщо вже зовсім біда і нема батарейок, все, капець, тоді просто включається. Звідти витягається, і сюди включається, і вони працюють вже як звичайні проводні наушники. От. Тобто вже тоді вони працюють як проводні наушники. Так, ну ще що. Ага, тут є свій радіоприймач 88-108 МГц. Значить, зараз я його включу. От. От,
включився радіоприймач. Ну і так далі. От, от такі от наушнички, як я вже казав, підключити їх можна до будь-чого. До комп'ютера, до MP3-плеєра, до телефона. Ну, до любої речі, де є аудіовихід, туди і можна їх підключити. Все, дякую за перегляд.